Скаєри Регулівна, відмінник освіти учитель-методист, учитель вищої категорії, член методичної ради при міністрі освіти та науки України з питань надання грифів навчання літератури. Керівник авторського колективу підручників і трудового навчання для 5-9 класів. Так, мене чутно, сподіваюся, що мене чутно. Доброго дня всім мої колеги. Ми знову з вами зустрілися. Я сьогодні з радістю хочу презентувати вам наше нове творіння, але разом із цим поговоримо про ті важливі для нас моменти в нашій роботі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про роль підручника у формуванні компетентностей на уроках трудового навчання в 5 класі. І хочу, перш ніж ми почнемо з вами говорити, пригадаємо, що таке компетентність. Компетентність в перекладі з латинської означає коло питань, у яких людина добре обізнана, має знання та досвід. Коли людина компетентна в певній сфері, має відповідні знання, здібності, що дозволяють їй, ну, скажімо так, жити, працювати в цій сфері. Всі ті компетентності, які передбачені новою українською школою, були закладені у нас в програмі, і в лівій колоночці нової програми вони йдуть під назвою «Очікувані результати». Тобто от в очікуваних результатах, всі очікувані результати у нас поділяються на три види – це знаннєвий компонент, діяльнісний компонент і ціннісний компонент. І от всі ті компетентності, які повинні діти опанувати, набратися для себе, вони якраз усі закладені в нашій новій програмі. А так як мова піде про підручник, то ми з вами пригадаємо, що таке підручник. Що це книжка, в якій системно викладена інформація з певної галузі знань, які використовують в системі освіти на різних рівнях, а також для самостійного навчання. І одразу виникло, коли ми намагалися створити наш підручник, у нас одразу виникло таке питання. От як можна створити підручник, коли він орієнтований на проєктну діяльність? Як зробити так, щоб він був корисним? Як зробити так, щоб ті компоненти, які закладені, очікувані результати, щоб вони дійсно допомогти учням опанувати всіми цими компонентами? Як надати всі ці компетентності за допомогою підручника? Ми так продумували багато різних варіантів і одразу прийшли до висновку. Перший висновок був той, що в нашому підручнику будуть розглянути абсолютно всі технології, які передбачені програмою 5 класу. Мається на увазі, що це будуть технології і для хлопчиків, і для дівчат. Адже не секрет, що на сьогоднішній день у нас здебільшого класи не поділяються на групи хлопчиків і дівчат, і вони вимушені працювати разом. Тому і підручник повинен бути орієнтований на будь-який клас, і на групу дівчат, і на групу хлопчиків, і на групу, яка не буде поділятись на хлопчиків і дівчат. Тому ми одразу вибрали абсолютно всі ті технології, які закладені в програмі для нашого підручника. Окрім того, от ми бачимо зараз на слайді, що у нас підручникам запропонований матеріал основи проєктування за розділу основи проєктування матеріалознавства та технології обробки. У нас розглядається питання основні технології обробки матеріалів, проєктно-технологічна діяльність і розділ другий, який передбачений програмою, технологія побутової діяльності та самообслуговування. Окрім
От ви бачите, що в розділ 1 у нас поділений умовно на дві частини – основні технології обробки матеріалів і проєктно-технологічна діяльність. Але окрім оцих двох розділів, у нас ще є такий невеличкий третій розділ тих питань, які розглядаються в усіх темах, скажімо так. Що мається на увазі? Буквально в кожній технології ми розглядаємо питання матеріалознавства. Адже діти повинні розумітися на тому, з яких матеріалів краще виготовляти, як виготовляти, які проблеми можуть виникати з тим чи іншим матеріалом, як добирати матеріали. Тому тему матеріалознавства ми вивели окремо, де розглядаються абсолютно всі матеріали, які можуть бути використані учнями під час виконання їх творчих проєктів. Далі питання розміщання. Розміщання у нас відбувається також майже при кожному виконанні проєкту. Недоцільно було б нам постійно, скажімо так, розглядати питання розміщення в одній темі, в другій, в третій, повторюватись, тому що без розміщення більшість виробів зробити неможливо. Тому і тему розміщення ми також вивели окремим питанням, окремим параграфом, де розглядається і розміщення і по деревині, по деревинним матеріалам, і по тканині і так далі. Далі така загальна тема, як з'єднання деталей виробу. Ми вважаємо також за доцільним вивести цю тему окремо, для того, щоб не було повторення в кожній новій темі, в кожній новій технології. Ну і важлива для дітей тема основи проєктної діяльності, яка може розглядатися як мінімум два рази за рік, як мінімум, за новою програмою. Ми також вважали за доцільне вивести окремо для того, щоб учні одразу на самому початку ознайомилися з тим, що таке проєктна діяльність, в якій послідовності вона виконується, в які моменти потрібно бути більш уважними, на що звернути увагу і взагалі, що це таке. Тому ми вивели це окремим параграфом і також використання методу фантазування під час створення виробу. Адже це п'ятиклашечки, вони такі маленькі-маленькі, дуже хочеться пофантазувати, вони полюбляють фантазувати. Тому ми вивели це також окремо. І вивели окремо ще одну маленьку тему, як відбувається проєктування нового виробу. Такий алгоритм дій, за яким діти мають можливість самостійно виконувати вже проєктування нового виробу. Отже, перший розділ у нас почався з таких загальних параграфів. І от ті знаннєві компетенції, які закладені, знаннєві компоненти, які закладені програмою, вже діти можуть отримати з першої хвилини занять в п'ятому класі. Ну, не обов'язково давати оце все одразу подряд дітям. Це все залежить від вашого планування, від вашого класу, від того, наскільки діти підготовлені до сприйняття інформації. Іноді інформацію можна подавати в якомусь, дозовано, скажімо так, маленькими дозами. А деяку інформацію діти за допомогою підручника можуть знайти самі, самостійно, адже якщо інформація, яка здобута самостійно, вона закріплюється в цій головці маленькій, краще, аніж та інформація, яку ми їм будемо розповідати. Те, що ми їм розповідаємо, в них відкладається в дуже маленькому якомусь, дуже маленькій кількості. Тому, можливо, якраз роль підручника
в даному випадку дуже важлива для дітей, тому що підручник не тільки подає якусь інформацію, а ця інформація супроводжується дуже великим ілюстративним матеріалом. Діточки 5 класу ще із задоволенням переглядають ці малюночки, картиночки, фотографії, схемочки. Тому ми намагалися дібрати такий ілюстративний матеріал, який був би для них достатньо цікавим. Отже, в перший розділ у нас почався з таких загальних для всіх тем, параграфів. І далі ми перейшли вже до основних технологій обробки матеріалів. І першою у нас іде технологія обробки деревини та деревинних матеріалів, ДВП, фанера. Зверніть увагу, що ми об'єднали в цій темі обробку і деревини, і деревинних матеріалів, і ДВП, і фанери. Чому? Тому що дуже багато тут іде спільного. До речі, у нас тут іде і технологія ажурного випилювання, також представлена в цьому розділі. Чому ми все це об'єднали в один такий немаленький параграф? Тому що навіть інструменти для ажурного випилювання чи обробки деревини спільні, прийоми роботи спільні, прийоми обробки спільні. Тому ми, звісно, сам параграф дозовано розділили на підтемки невеличкі, тобто знов-таки не обов'язково дітям пропоновувати одразу абсолютно весь параграф. Це може бути вибіркова тільки якась одна підтемка. Дуже добре можна з ними подивитися на ті інструменти, що представлені, описані, прийоми роботи з цими інструментами, якісь особливості роботи з деревиною, фанерою і так далі. Тобто, навіть якщо це буде або хлопчик, або дівчина, думаю, що цей матеріал вони опанують із задоволенням, і він буде для них дуже-дуже цікавим. Далі у нас іде технологія обробки текстильних матеріалів, параграф, який ділиться на дві таких підрозділа. Технологія обробки текстильних матеріалів ручним способом і технологія обробки текстильних матеріалів машинним способом. Що у нас? Значить, технологія обробки текстильних матеріалів ручним способом – це і нескладна вишивка такими самими простішими вишивальними швами, і аплікація, знов-таки, виконана з тканини на тканині. Технологія обробки текстильних матеріалів машинним способом. Ми розглядаємо основні прийоми роботи на швейних машинах. Ми не даємо будову швейної машини, те, що дітям на сьогоднішній день знати не обов'язково. А от як заправити швейну машину, ми якраз такий варіант даємо. Причому даємо на сьогоднішній день в наших шкільних майстернях є різні швейні машини. Є швейні машини з ручним приводом, є швейні машини з ножним приводом, з електричним приводом, з вертикальним човником, з горизонтальним човником. Тому от, як заправити верхню нитку, як заправити нижню нитку в вертикальному човниковому механізмі і в горизонтальному, ми подаємо з фотографіями, з послідовністю, що дуже зручно, і маючи перед очима підручник, діти, я впевнена, зможуть справитись із даною темою і підготувати швейну машину до
роботи. І от той знаннєвий компонент, знов таки, знаннєвий компонент і діяльнісний компонент, вони йдуть поруч, тому що на основі знаннєвого компоненту діти, вже маючи певні знання, можуть виконувати певну роботу, певну діяльність. От завдяки всьому цьому, завдяки підручнику, завдяки матеріалу, представленому в підручнику, діти зможуть опанувати. Ну, наприклад, ще такий варіант, якщо у дітей вдома є швейна машина, вони можуть виконувати тренувальні вправи з заправляння ниток швейну машину якраз за підручником. Думаю, що це буде для них тільки корисно. А потім ті діти, які вже опанували заправляння швейної машини, якщо клас не маленький, бувають класи достатньо великі, в такому випадку діти можуть і допомагати своїм однокласникам і навчати їх заправляти швейну машину, що також в них формує такий дух колективізму, що на сьогоднішній день дуже важливо у вихованні підростаючого покоління. Отже, у нас в технології обробки матеріалів ми даємо технологію виготовлення аплікації з тканини, і от всі процеси, в якій послідовності повинна аплікація виконуватись, у нас все це в підручнику представлено. І як переводити малюнок на тканину, як пришивати деталі аплікації і так далі, і схемами детально все це показано. Далі ми розглядаємо наступну технологію, технологію виготовлення виробів у техніці макраме. Скажемо так, що це дуже цікава техніка. І для 5 класу ми розглядаємо такі нескладні вузли, те, що буде доступне саме для їх вікової категорії. Те, що вони реально зможуть зробити, при всьому, при тому, що подаємо цю техніку макраме, плетення вузлів, знов таки, достатньо схематично. Як закладається одна ниточка, як закладається друга ниточка. Діти можуть тренуватися вдома, діти можуть вдома за підручником опановувати, причому разом із батьками цей матеріал, що не менш важливо. А раптом для батьків це буде також достатньо цікаво. Для мами, для тата, для братика, бабушки, дідушки. Тема цікава, і на сьогоднішній день макраме знов таки стає актуальним. Технологія виготовлення виробів із бісеру. Це наступна тема, яку ми розглядаємо в нашому підручнику. Діти із задоволенням виготовляють вироби із бісеру. Вони дуже полюбляють і плести із бісеру, і способи виготовлення виробів із бісеру на дротяній основі. Знов таки, все подано у вигляді схем, з певною послідовністю, з певним кроком, дуже доступно, і при певній зацікавленості, мотивації діти із задоволенням виконують ті роботи, які собі спланують. Але підручник якраз і допоможе їм опановувати це. Адже у нас для всіх, у всіх нас є одна і та сама проблема під назвою «хворі діти». Діти хворіють, пропускають уроки, пропускають заняття і не можуть, іноді їм достатньо складно догнати своїх однокласників. А завдяки підручнику діти зможуть ці ж самі роботи виконувати вдома, і підручник буде їм допомогою, тому що вони зможуть опановувати певні прийоми роботи для себе. Далі ми розглядаємо тему технологію обробки дроту. Ви бачите, що у нас мальчукові теми представлені. І технології виготовлення ляльки-мотанки. Ми розглядаємо багато різних, представлено в цих темах дуже багато ілюстрованого матеріалу. От в технології обробки дроту є ілюстрації, які будуть цікаві і дівчатам, і хлопчикам. Це і виготовлення різних фігурок.
Це виготовлення в тому числі нескладних прикрас, які і навіть хлопчики з задоволенням для своїх мам виконують. Я бачу, як вони перед 8 березня намагаються для мами в наших майстернях зробити якийсь сувенір. А чому би і не з дроту? Адже на сьогоднішній день у продажу є багато красивого дроту, різнокольорового дроту, і при використанні ще якихось намистинок це може вийти дуже красивий виріб. Ну і технологія виготовлення ляльки мотанки. Проєктом передбачено у нас в проєктній діяльності закладено виготовлення ляльки мотанки для того, щоб діти могли вибрати, орієнтуватися в тому, які вони бувають, для чого, як, які особливості. Ми і розглядаємо цю тему також дуже детально, розглядаємо, які бувають ляльки-мотанки, які вимоги до їх виготовлення і так далі. Тобто матеріал достатньо цікавий. І ще раз хочу акцентувати увагу, що не обов'язково давати дітям одразу весь матеріал. Можна вибірково якимось підтемки, щось можна задати додому, щоб вони опанували, для того, щоб зекономити час в класі. Якщо ви, я сподіваюся, що всі, хтось зараз мене слухають, всі знають і працюють за новою програмою, то ви звернули увагу на те, що діяльнісний компонент представлений в програмі більшою частиною, ніж знаннєвий компонент, але без знаннєвого компоненту вони не зможуть нічого виконати. Треба закласти все одно якусь базу знань для того, щоб діти виконували самостійно, для того, щоб наш урок не був гуртковим заняттям. Тому певні знання дітям давати необхідно. В другому розділі, він спільний абсолютно для всіх технологій побутової діяльності та самообслуговування, ми розглядаємо питання побутових електроприладів, культури споживання їжі, етикет за столом, традиції споживання їжі різних народів. І є такі невеличкі міні-проекти саме до цього розділу, керуючись якими діти зможуть виконати свої невеличкі проекти, які якраз і розраховані на цей певний час. Ми знаємо, що програма 5 класу у нас орієнтована на проєктно-технологічну діяльність. На початку я вже сказала, що ми в підручнику заклали майже всі проєкти, передбачені програмою. Ми пішли на це осознано, але це проєкт не той проєкт, який діти повинні робити. Це навіть, скажімо, не проєкт, а це такий міні-міні-проєкт з послідовністю виготовлення. Ми розглядаємо, ну давайте подивимось на прикладі, наприклад, кухонної дощечки. Да? Ми розглядаємо, які вони бувають, яких форм, з яких матеріалів виготовляються, які є особливості, що це таке, для чого вона, їх використання. І даємо приклад послідовності виготовлення, проєктування та виготовлення такої дощечки. От такий принцип проєктно-технологічної діяльності у нас представлений в кожному виробі, які ви зараз бачите. Ми добирали такі найбільш вживані технології для виготовлення того чи іншого виробу. Наприклад, ялинкова прикраса з фанери. Ну, така симпатичнічка прикраска з фанери, робота з фанери, технологія виготовлення виробів з фанери. Або м'яка пласка іграшка, технологія виготовлення м'яких пласких іграшок. Прикраси з бісера, листівки, закладинки для книг, вишиті такими нескладними вишивальними швами. Добирали такі технології, які будуть для дітей доцільними. Але
Це не означає, що ви з дітьми обираєте саме цю технологію виготовлення виробу. Тобто технологія може бути іншою, не обов'язково тією, яка представлена у підручнику. А може бути і цією. Але для того, щоб це була проєктна діяльність, щоб це був проєкт, зверніть увагу на те, що вироби у дітей не повинні бути однаковими. Інакше або тими, що представлені саме у підручнику. Тому що це буде вже тиражування виробу, але ніяк його не проєктування. Дуже часто бачу на сторінках соціальних мереж, як наші вчителі показують, перепрошую, як наші вчителі показують досягнення своїх учнів, і мені іноді не дуже так от приємно дивитися на те, що вчителі показують роботи абсолютно однакові. Вони можуть там може відрізнятися кольором, а за формою, за оздобленням буде все однаково. А іноді вироби абсолютно однакові. Хочу, шановні колеги, сказати, що це вже не проєктна технологічна діяльність. Технологічна – так, але не проєктна. Тому що проєкт передбачає внесення своїх змін. Діти повинні, ми повинні їх навчити творити. Це ще одна така компетентність для наших дітей, що вони творюють, вони придумують, вони розробляють, вони шукають, вони змінюють. Повірте, вони на це здатні. Дати їм волю, і вони зроблять багато-багато цікавих виробів. І наша задача їм в цьому допомогти. Тому та проєктно-технологічна діяльність – це просто маленький орієнтир для наших дітей, в якому напрямку їм рухатись при розробці виробу. А не для того, щоб вони зробили саме такий. Вони можуть зробити схожий виріб, але дещо в ньому змінити. Змінити якусь форму, змінити якесь оздоблення, щось додати своє. І тоді це вже буде проєктна діяльність. Дуже прошу вас для того, щоб от, дійсно ми рухалися в правильному напрямку, дітей на це орієнтувати під час роботи з ними, під час проведення уроків. Ми намагалися зробити підручник такий, щоб він був цікавим для вас, для дітей. Намагалися зробити так, щоб діти мали можливість і самостійно працювати. А є такі діти, які вдома люблять робити всякі різні речі самостійно, разом із своїми батьками, це дуже добре. От, тому сподіваюся, що наш підручник буде для вас дуже цікавим. Зараз хочу побачити привітання, поки що, чи питання, поки що бачу чомусь питання від попереднього вебінару, а наших не бачу, вимкнено, не знаю, що натискати, не знаю, справді. Сподіваюся, що зараз наші модератори нам мені допоможуть побачити і ваші запитання, які у вас виникли під час моєї розповіді. Да, хочу ще сказати, що підручник 5 класу, скоріше за все, буде оцей наш сучасний останній підручник, буде видаватися комерційним тиражем. Ви зможете його замовити. От у нас є зараз на екрані електронна адреса провідного редактора відділу Шахова Інна Григорівна. І підручничок ви зможете замовити саме за цією адресою. Ага, от я бачу вже час, бачу запитання.
Ви пишете, що передбачена дуже велика кількість проєктів, що створює складнощі в роботі. Для 5-6 класів проєктів від 6 до 10. Не обов'язково брати 10, ви можете брати 6 проєктів. І брати проєкти не складні, такі, які розраховані на 6-8 годин. В принципі, є такі проекти, можна придумати, які можна зробити за 4 години. Тобто не обов'язково брати якісь такі громіздкі, адже діти в цьому віці хочуть зробити дуже швидко і показати мамі, що в них вийшло. Тому проєкт має бути доступним, нескладним в роботі і таким, що можна зробити достатньо швидко. В принципі, якраз от на початку навчального року краще обирати саме такі нескладні проєкти. Якісь ручні роботи, не сажати одразу до швейної машини. У нас є певна проблема, наша програма орієнтована на програму молодшої школи. І не секрет, що не всі вчителі початкової школи подають якраз все те, що передбачено програмою. До нас діти повинні приходити і вміти вже щось виконувати на складні шви, повинні вміти там креслити під лінійку, відкладати відрізочки, тримати голочку в руках, але вони здебільшого цього не вміють, і це для нас велика проблема. Тому починати роботу в 5 класах краще з чогось дуже простого, нескладного, для того, щоб вони звикли до ваших вимог, для того, щоб вони навчилися тримати правильно інструменти в руках, для того, щоб вони зрозуміли, що таке проєктна діяльність, як її опановувати, як зробити так, щоб виріб був такий, щоб їм можна було справді пишатися. І це дуже важливо. Книжечку, знов таки, ви можете звертатися за електронною адресою за книжечкою. І от зараз я включаю телефончики видавництва. Ви можете телефонувати у видавництво і замовляти ці підручники. Знов таки хочу сказати, ще хочу акцентувати, що відмінністю нашого підручника буде те, що всі фотографії всіх процесів представлених будуть авторськими. Не буде жодної фотографії взятої з інтернету, тільки авторські. Причому процеси, які будуть представлені в проєктній діяльності, вони показані дуже детально. Дітям буде дуже зручно використовувати цей матеріал, і сподіваюся, не тільки зручно, але і цікаво. Що стосується забезпечення матеріалів шкільних майстерень, шановний пустовий Микола Миколайович, зайдіть, будь ласка, на сторінку «Трудове навчання в українській школі» у Фейсбуці. Там Сергій Миколайович написав таку об'яву, що зараз дуже терміново формується такий перелік наповнення майстерень. І ми звертаємось до всіх із проханням допомогти у наповненні, як правильно сформувати оце наповнення. Зайдіть, подивіться, можливо, що ваші побажання будуть цікавими. Ну, а наповнювати шкільні майстерні, ну, всі наповнюють по-різному. Нам в цьому році повезло, нам подарили, не подарили, а 10 шкіл району отримали по 8 хороших швейних машин. Нам повезло. Тетяна Михайлівна, а чому 45 хвилин часу? 2 години в 5 класі відведено на трудове навчання. Вимагайте свої 2 години. Так, в принципі, якщо правильно розрахувати, ми перший рік працюємо за цією програмою, іноді розрахувати кількість часу на той чи інший проєкт дуже важко, знов таки карантини, діти хворіють, свята якісь, розрахувати дуже важко. Але перший рік ми відпрацювали, сподіваюся, що результат позитивний і що
на наступний рік за допомогою нашого підручника у вас вийде ще набагато краще. Тетяна Михайлівна, ми не можемо зменшити зараз кількість проєктів, тому що це передбачено програмою. Просто наповнення проєкту зробіть іншим. Оберіть якусь таку технологію, щоб діти могли її виконувати в 5 класі. Тоді все буде класно. Іван Черевко, зразки оформлення проєктів. Справа в тім, що в 5 класі учні не оформлюють проєкт як таковий. Вони визначають вимоги, які має відповідати їх майбутній виріб. Малюють ескізний малюнок або зображення, графічне зображення виробу. Можуть продумати послідовність виготовлення, все. Можуть, в принципі, якщо це достатньо нескладне, і діти можуть це зробити, можуть порахувати, скільки коштував їм цей виріб. У мене дівчата в 8 класі в цьому році була така історія, робили брошку, вишивали бісером. А потім одна каже: дівчонки, а давайте ми з вами в інстаграмі подамо рекламу і будемо заробляти гроші. Ми ж можемо реально виготовляти ці брошки і продавати. Оце вже пішла тема підприємницької діяльності у дітей. Вони розуміють, що вони вклали трошки свого труда, матеріалів на якусь таку маленьку суму грошей, але вони розуміються, що ці брошки можна продавати і вони будуть мати свій попит, тому що вони дійсно класні. І це дуже добре, і діти повинні вміти рахувати і підраховувати орієнтовну вартість, скільки їм коштував виготовлення або на придбання матеріалів на той чи інший виріб. Чи буде підручник в бібліотеці, це залежить від того, як його купить, чи не придбає ваша школа. Але для класів, які не поділяються на групи, і для класів, які поділяються на групи, він буде дуже класним і дуже корисним. Тому що ми об'єднали в цьому підручнику ту максимальну кількість матеріалу, яка буде цікавою для учнів 5 класу. Підручник знайдете от за телефонами, телефонуйте. Створений згідно вимог. На замовлення підручників трудового навчання не буде, тому що підручники трудового навчання в конкурсу не було серед підручників. Він іде комерційним тиражем. Щодо вартості підручника, то знов-таки звертайтесь до видавництва, але наскільки видавництво мене орієнтувало, що у травні вже буде друк, тобто влітку вже підручник буде надрукований. Звук погіршився, не знаю, в мене нібито все в порядку йде. Разом з підручником ви можете використовувати і робочі зошити з шаблонами учнівських проєктів. Будь ласка, це ваше право. Для інших класів поки що підручників немає. Ми поки що створили підручник для 5 класу. Ну і подивимося, наскільки він буде для вас корисним, так ми будемо працювати, може, і для 6-го. Може, у вас виникнути такі питання, що в 5-х і в 6-х класах однакові проєкти, однакові технології, майже однакові проєкти, майже однакові технології розглядаються, як бути в 6-му класі. В 6-му класі, наприклад, якщо ви в 5-му класі робили ігольничок з дітьми, хто вам заважає зробити його в 6-му класі, але більш складним? Тобто вироби можуть повторюватись і в 6-му класі, але бути більш складними. Поки що ми не говорили про підручник 6 класу, і сьогодні ми говоримо тільки про 5. Да, я знаю, що деякі вчителі в молодшій школі працюють тільки з папіром, але я також знаю, що
Класи в початковій школі дуже перевантажені. От у нас в школі по 33 дитини. Уявіть собі, як цю малишню дати їм голки в руки і навчити шити. Ми з половинкою класу нам важко, а тут такий величезний і такий дуже рухомий. Дуже складно, і я насправді співчуваю вчителям початкової школи. Але от наша задача вже навчити, привчити дітей, виконувати якісь певні види робіт і тримати голку в руках або тримати лобзик в руках. Я бачу, як хлопці з яким задоволенням випилюють лобзиком такі роботи цікавіші. І якщо є мотивація, якщо вони зацікавлені, то вони це виконують із величезним задоволенням. А підручник допоможе їм це робити і вдома, і на уроках, і якраз набувати тих компетентностей, які закладені новою українською школою. І допоможуть якраз отримати ті очікувані результати, закладені програмою. Хочу наголосити, що в основі вашої роботи, в основі формування календарних планів у вас повинні лежати якраз очікувані результати, передбачені програмою. Або не обов'язково одразу в одному проєкті одразу всі очікувані результати. Це не обов'язково. Якісь очікувані результати ви досягаєте з дітьми при опануванні одного проєкту, якісь при опануванні другого проєкту. Очікувані результати повинні бути повністю реалізовані за навчальний рік. Так. Знов таки, в школі будуть підручники тоді, коли ваша школа їх придбає в видавництві. Щодо інтелекту, я поки що нічого не знаю, тут багато питань виникає, тому за інтелект не відповідаю. І за поділ учнів на групи я також не відповідаю. Ниткова графіка, технологія ниткової графіки в програмі 5 класу не передбачена. Хочу звернути вашу увагу, що окрім очікуваних результатів, в програмі є ще кілька колонок. В одній колонці прописані всі технології, які можна виконувати виріб, а в другій колонці орієнтовні вироби. Так от, технології змінювати, основні технології, ви не маєте права. А вироби ви можете придумувати свої, тому що перелік орієнтовний. І якщо у вас є якісь свої цікаві напрацювання, то ви можете, будь ласка, свої цікаві напрацювання в роботі з класом, будь ласка, застосовуйте, і це ви можете змінювати. Все, окрім основної технології. Додаткову технологію ви можете застосовувати ту, якої немає в переліку, але вона буде тільки додатковою, а не основною, в ніякому разі. Валентина Вальчук, Адамівна, ми не можемо, ми автори підручника, і ми не можемо робити поділ класів на хлопчики і дівчата. На жаль. До речі, є дівчата, які з задоволенням випілюють лобзиком. Гендерна рівність на сьогоднішній день важлива тема. В принципі, програмою передбачено, щоб уроки 5-6 класів були спарені. Рекомендація. Як називається учебник, хто автор? Підручник «Трудове навчання для учнів 5 класів». Автори Ходзицька Ірина Юліївна, Павич Ніна Миколаївна, Воробець Олена Валерівна і Крінер Валентина Васильівна. Перепрошую, що я спочатку не представила свій авторський колектив.
У нас з'явився один новий автор, а з рештою авторів ви вже знайомі. Так, економічна сторона дуже цікавить дітей. Підручники з приводу реалізації підручників, звертайтесь до видавництва. Дякую всім за те, що ви вибираєте наші підручники, за позитивний відгук. Я знаю, що дуже важко працювати в класах, які не поділяються. Тому і от робили такий підручник, щоб полегшити вам роботу саме для цих класів. Ми вже давно не бачили таких підручників, який був би один, єдиний для будь-якого, для будь-якої групи. І от якраз для групи, де не поділяється, цей підручник просто як клондайк. Дякую всім за позитивні відгуки. Я не розумію, чому в 5 і 6 класи 32-34 учня не ділять. Класи повинні ділитися, 28 учнів вже діляться. Галина Віталіївна, зверніться до своєї адміністрації, вимагайте поділу класів. Є за 2012 рік, не пам'ятаю номери наказу, є наказ про поділ класів на групи, якщо там 28 дітей. Про технології підручники. Наступний мій вебінар зараз буде якраз з підручника про технології. Дочекайтеся, послухайте. Щодо підручника в інтернеті, я так розумію, якщо він випускається комерційним тиражем, то звертайтеся до видавництва. Не знаю. Як підготовку учнів до Олімпіади? Шукаємо творчих дітей і працюємо з ними, не тільки на уроках, а й в позаурочний час. Да, якщо у вас є якісь рекомендації, побажання, пишіть. Ми з задоволенням подивимось, розглянемо їх. Можливо, використаємо в нашій роботі. Дуже добре, коли є зворотній зв'язок і можна ділитися інформацією один з одним. Підручник буде тільки українською мовою. Ми розглядали момент підручника по технологіях. Уявляєте собі, скільки таких підручників повинно бути? Чи кожна школа в змозі купити підручники по технологіях, якщо кожен окремо буде? Ми намагалися все в одному підручнику дуже так ємно вмістити. Так що, думаю, що в 5 класі проблем не буде. Ну, закреслення не забувають. В 10 класі передбачений модуль креслення. Ми через 10 хвилин з вами продовжимо нашу бесіду. Якраз поговоримо ще і про технології, предмет технології. Так, да. Найкращі кухарі, модельєри, чоловіки. Ну і жінки серед них теж є непогані. Які плоскі іграшки краще обрати? Да, плоска іграшка, вона складається з двох деталей, на то вона і плоска. Діти можуть намалювати своє, хоч хмарку. Вона може бути, ця м'яка плоска іграшка, такою маленькою, у вигляді брелка,
Вона може бути великою у вигляді подушки, в залежності від того, які вміння у ваших дітей і як вони працюють. Я сама знаю, що класи приходять за підготовкою абсолютно різні. Є класи, де діти достатньо добре підготовлені, а є навпаки. Ну, якось дітей ділять в п'ятих класах не зовсім однаково. Але взагалі діти люблять робити котів, собак, сердечки. Ну, от якась от така тематика їх цікавить найбільше. Хоча є такі, що роблять і щось інше. Квіточки, наприклад. Ні. Олександр Анатолійович, розумієте? Сьогодні ви з дітьми працюєте по одній технології, обираєте, а завтра інші технології. Ну, недоцільно все-таки робити підручники по різних технологіях. Да, креслення в 7-8 класі – це важливо, але вимагайте, у вас є шкільний компонент, факультативи, і за рахунок шкільного компоненту вам можуть давати години креслення в 7-8 класі. Все залежить від вашої адміністрації. Дякую всім за наше спілкування. Дякую, що вам подобається наша продукція. Ми намагаємось створювати її такою, щоб вам було легко працювати. Такою, щоб зацікавити, мотивувати дітей, щоб показати дітям, яке воно може бути. Адже не в кожної дитини є можливість виходу в інтернет, не кожна дитина має можливість ходити або по магазинах, або в базарах, подивитися, яке воно має бути. Тому ілюстративний матеріал, поданий в підручнику, достатньо багатий, повірте мені, я за обмалю часу не давала в презентації ілюстрації, але повірте, там їх дуже багато. Там їх дуже багато цих ілюстрацій, і дітям буде з чого вибирати під час їх проєктування. Проєктування, фантазування, але зорієнтуватися, яким воно має бути, яким вимогам відповідати, діти зможуть, прочитавши матеріал підручника. Ну, пропоную перерву 5 хвилин також для того, щоб підготуватися до наступного вебінару. Чекаю всіх за 5 хвилин. Поговоримо про наш наступний підручник. А тим, хто не буде слухати наступний вебінар, до побачення. Зичу всім щастя, здоров'я з наступаючими святами. Хай у вас все буде гаразд, і хай здоров'я буде таким, щоб нашим дітям повезло, щоб ви не пропускали занять і були з ними завжди.